Новітня сільгосптехніка є, а професіоналів не вистачає. Аби виправити цю ситуацію, у Харківському університеті сільського господарства майбутніх механізаторів навчатимуть роботі на зразках, подарованих американським виробником сільгосптехніки Кейс. Цей образець, як наш перший маленький вклад в розвиття майбутнього, яке дасть можливість спеціалістам, випущеним із вузу, бути підготовленими, бути максимально востребованими на ринку в агропромисловому секторі. Такі каретки для тракторів та комбайнів розроблені і виготовляються у Америці і не мають аналогів. Встановлюються вони по 4 одиниці на машину, а не по 2, як у інших виробників. Це, за словами спеціаліста, рівномірно розподіляє вагу техніки і дозволяє не руйнувати ґрунт, знижувати споживання палива та збільшити строк експлуатації деталей. До того ж, спеціалісти підкреслюють, саме від професійного використання сучасної техніки залежить і ефективність оброблення землі та врожайність. Для того, щоб використовувати цю техніку, грамотно цю техніку, необходимо не только высшее образование, но и необходима постоянная переподготовка, так как залог успеха – это только четкое выполнение технических характеристик, гарантийного обслуживания этой техники. Если от них отступить, мы самое главное можем потерять – это качество и безопасность той продукции, которую мы будем производить. Нині Харківщина прагне досягнути у агросфері європейського та американського рівнів, тож і навчання є відповідним. Ректор вишу наголошує, понад 2 роки студент там у так званих єврогрупах викладають ці дисципліни англійською. Запрос на таких спеціалістів, я вже на сьогодні недостаток в них, але те, що за ними будущее, не тільки треба знати там нашу отечественную там техніку, але і імпортну техніку, а вона вся как минимум на английском языке. Поэтому наши специалисты уже на сегодня, а в будущем будут готовы к осваиванию такой техники, к эксплуатации, эффективной эксплуатации такой техники. Партнерство с иноземными виробниками техники, за словами Леоніда Тищенко, на цій лабораторії не завершиться. Є ще декілька пропозицій від європейців, адже вони зацікавлені в тому, щоб їхньою продукцією опікувалися кваліфіковані спеціалісти. Олеся Гузун, Ігор Мельник, Тетяна Ткач, Вісті.